Янголи війни – так називають лікарів, які рятують наших захисників на полі бою, чи роблять неможливе в стінах лікарень, куди доправляють поранених. Таку назву має і благодійна марка «Укрпошти». На марковому аркуші два зображення – медики на полі бою та медики в операційній. Автор – заслужений художник України Олександр Охапкін. Сьогодні у міському відділенні «Укрпошти» відбулося урочисте спецпогашення поштового блоку. Мені дуже приємно, що саме в Кривому Розі відбулася така визначна подія. Ми ось такі марки погасили, і це вже вийде в історію. «Укрпошта» є тим державним нашим партнером, який завжди з нами поруч. Мені дуже приємно від імені міського голови Юрія Рукавіпола поздоровити всіх наших колег, медичних працівників Криворіжжя з професійним святом для медичних працівників. Це дійсно дуже героїчна професія. Це дійсно дуже талановиті люди, і саме вони сьогодні не тільки спасають життя та здоров'я наших мешканців, а й вселяють надію в багатьох. Ігор Литвиненко – хірург 3-ї міської лікарні. Він із власного досвіду знає, як діяти, коли відлік часу йде на секунди. На марці від «Укрпошти» зображено те, що для нього є щоденною реальністю. До нашого міста прибувають громадяни з інших міст, які знаходяться на межі з бойовими діями. Ну і також зараз ми в основному надаємо допомогу пораненим нашим хлопцям, як на етап евакуації з інших міст, які також знаходяться на більш до лінії бойового зіткнення. Це з міста Дніпро насамперед, міста Запоріжжя. Ми вже надалі оказуємо допомогу. Це буде добра згадка про те, що, як я сказав, що про нас пам'ятають, про медичних працівників загалом, не тільки про лікарів. Нова марка із серії «Героїчні професії» має не лише історичне значення. Це допомога лікарням на прифронтових територіях. Ця марка має, окрім фінансової складової, вона ще має дуже велику соціальну відповідальність, оскільки левова частина прибутку піде на те, щоб задонатити і на допомогу військовим шпиталям, і іншим медичним установам, які знаходяться в прифронтовій зоні, ну і не тільки. Окрім відтиску поштового штемпеля, заступник міського голови Костянтин Бєліков залишив на конверті перший день напис «Криворіжці – найкращі» на згадку про внесок нашого міста у велику справу порятунку воїнів. Майбутні покоління, коли будуть дивитися на ці марки, коли будуть пізнавати історію, коли і як, це буде нагадувати їм про сьогоднішні нелегкі часи і про ту самовідданну працю наших медичних працівників, які сьогодні дійсно на передовій охорони здоров'я мешканців міста. Тираж маркового аркуша – 100 тисяч примірників. Придбати блок можна у відділеннях поштового зв'язку. Анна Ніколаєнко, Максим Пономарьов. Цей день.